ця ідея і цей напрямок для нас надзвичайно важливий. Ми розвиваємо села і невеличкі містечка для того, щоб людям там комфортно жилося. Проєкт реалізований програмою розвитку ООН, який фінансується, підтримувався урядом Швеції. Такі проєкти – це потенціал до створення робочих місць. Це можливість людям в сільській місцевості здобути нові вміння, знання, навички. Коли ми подавалися на проєкт, ми ще були дуже таким маленьким, я би сказала, нано-бізнесом, мабуть. Ми випікали хліб вдома, нам потрібно було розвиватися. Винайняли приміщення, заснували тут пекарню, найняли двох осіб на роботу, заснували цей магазин крафтових товарів, запросили інших виробників товарів Черкащини в ньому продавати свою продукцію. Партнерство важливо на початку спільного шляху визначитися з функціями. Партнерство передбачає поєднання ресурсів. Кожен по вміннях, навичках вкладає те, що ліпше вміє. Завдяки тому, що ми створили онлайн-платформу навчання, проекти получилися якісними, підтримали 24 бізнес-ідеї, 108 ФОП навчалися на шестимодульній програмі. Загальне охоплення цим проектом – це 200 тисяч людей. Ті, хто повчилися, розгорнулися, вони будуть поширювати ці знання, вміння, навички, і буде відбуватися ефект як коло на воді. З початком військових дій ми допомагаємо біженцям, збираємо донати на так званий підвішений хлібчик. Наші плани – це повноцінний цех, який би виготовляв ще, окрім хліба, здобу і печиво. Ідея про підтримку малого бізнесу – це продовження і підтримка державного наміру підтримати економіку.